Вірменин, що народився у Грузії і творив на Україні. Біля новобудов на території Щербанівської сільської ради подія значуща для трьох національностей. Вулицю назвали в честь Сергія Параджанова. Буквально дома тільки построїли і одразу і назвали. І відкриваємо меморіальну доску, що шанувати пам'ять мирового режисера, якого знали везде. Щоб з'явилася меморіальна дошка та вулиця Сергія Параджанова, поклопоталася полтавська організація вірменів. Хто він такий, знають навіть діти. Кінорежисер, художник, народний артист України, Грузії, Арменії і армянського прихождення. Вірмени Полтави звернулися до Щербанівської сільради з прохальним листом, там не відмовили. Із виготовленням меморіальної дошки допомогли підприємці, із озелененням нової вулиці полтавський лісгосп. Це чоловік, який об'єднує три народи. І це має пройти. Ескіз доски робив торговий дім дерева і камня. Вот. Ми взяли фотографію. Цю фотографію робив зараз директор музею Параджанова в Єревані. На Україні Сергія Параджанова найбільше знають як режисера фільму «Тіні забутих предків». Стрічка отримала 39 міжнародних нагород та 28 призів на кінофестивалях. Із них 24 гран-при у 21 країні. Він не боявся виступати проти масових політичних арештів. Звертався у вищі партійні та державні органи з вимогою роз'яснити причини переслідувань українських інтелектуалів і виступав за проведення відкритих судових процесів. А ще неодноразово висловлювався за дотримання свободи слова у пресі. На новій вулиці Сергія Параджанова поки що лише два будинки. Незабаром тут має з'явитися мікрорайон на 5-7 тисяч населення. Це висотна забудова з дитячим садочком, також в перспективі школа, спортивні майданчики. Тому будемо вважати, що це перші от ці будинки, які дають поштовх до такого великого мікрорайону.